Сьогодні ми низько схиляємо голови у скорботі перед загиблим нашим захисником, героєм, який віддав у бою з рашистською нечистю найцінніше – своє життя. 3 роки навчався в Кременчуцькому ПТУ номер 19 та отримав спеціальність наладника апаратних установ. У 2006 році одружився, в сім'ї народилося 2 синів та донька. В останні роки свого життя працював у товаристві Сенча. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України він став на захист рідної країни. 10 листопада 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України, де служив у 110-й бригаді 2-го механізованого відділу 3-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону молодшим сержантом. У листопаді 2023 року родину повідомили, що Андрій Дзина, виконуючи бойове завдання на Авдіївському напрямку, зник безвісти. 6 довгих місяців рідні жили надією, що Андрій живий, можливо, у полоні. Та не судилося. Сьогодні на щиті його тіло повернулося додому, щоб навіки спочити у рідній землі. Колектив ТОВ «Сенчі» співчуває рідним такій втраті. Колектив ТОВ «Сенчі» буде сумувати за такою людиною. Він був відданий своїй роботі, вірний, завжди посміхався, завжди всіх підтримував. Був дуже гарною людиною. Андрію,
земля тобі пухом. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошую місцеву жительку Тетяну Олійник. Проводимо в останню дорогу нашого односельця, батька, чоловіка. Дуже хочеться багато сказати. Хай земля йому буде пухом. Півроку було надії, півроку на те, що десь живий, можливо, де в полоні. І ось остання надія згасла. Хай найде його душа спокій у Царстві Небесному. І ми завжди будемо про тебе, Андрюха, пам'ятати, бо ми називали всі тебе Андрюха. І нам завжди буде не вистачати твого коронного, все буде кулізем. Коли ти всіх підтримував, коли ти йшов попереду, а ми всі знали, що ти нас підтримаєш і могли покластися на тебе. Вічна пам'ять тобі. Себе вважаю, не знаю, по якій історії старшим, роззброїв нашу державу і сказав, що за 3 дні він її подолає. Так чи ні? Він сказав, що за 3 дні і війна закінчиться. Але вже йде 3-й рік цієї проклятої війни. Чому вона проклята? Тому що на війні гинуть самі цвіт націй.